усе, що було. Він віддав життя за мрію, що у нас все може бути краще. За мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Володимир Олександрович Шульга нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Наші герої – це нове покоління. Їх звитяга кличе нас до єднання заради високої мети. Допоки ми живі, житиме пам'ять про них. Володимир Шульга з меморіальної дошки щодня зустрічатиме і проводжатиме поглядом учнів. Нагадуватиме кожному з нас, що він поклав життя, аби наші діти зростали в мирній, квітучій Україні. Плачу. По всіх усюдах б'ють церковні дзвони. Запалим в кожнім домі ми свічу. І разом всі підійдем до ікони. Згадувати його подвиг, згадувати те, що він зробив для всіх нас. Царство небесне рідне, терпіння і великий уклін за те, що ви виховали такого героя. Бо це і величезне горе, і величезний гнів. Це і запитання, на які немає відповіді, як, коли і хто міг допустити, що таке сталося в нашій країні. Це і страх з болем від того, що, на жаль, неможливо нічого зробити. Герої! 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 Найкращі в країні сини! Цей світ лиш врятують герої! Герої нової війни! Слава Україні! Героям!